Від потрібності, від моменту, от зараз момент. Ну. Ето! Удар Йонана! Камерун! Камерунець забив. Да, я не знаю, радіти чи плакати камерунцям, але голи забиті. Але цікаво, між ногами забив, здається, Семія Літуо. Президент Федерації забив своєму голкіперу національної збірної. 41-річний, на рік молодший від мене. А Семія Златан Літуо продовжує грати? А? Златан продовжує грати. Ні, не між ногами, в кут просто пробив. Каже, отак от треба. Ну, він таких м'ячів назбив, ЕТО. Блискучий. Футболіст був. Дуже хороший час у нього в Барселоні був. До речі, напевно, сьогодні найкращий час.